На часі новини, вітаю. Служба автомобільних доріг у Вінницькій області попереджає про погіршення погодних умов. Сьогодні синоптики прогнозують сніг з дощем. При цьому температура повітря підніметься до плюс 4, на дорогах ожеледиться. Зі зміною погоди можливе ускладнення руху транспорту. Дорожники пропонують водіям утриматись від ранкових та нічних поїздок. Також просять надавати перевагу в русі машинам, які посипають дороги. Необхідно лише за потребу, якщо можливо якісь вирішити питання протягом дня світлового, краще це зробити днем. Або якщо можливо перенести якісь справи на декілька днів, то краще їх перенести. Вінниччина поділилась вакциною від кору із сусідньою Чернівецькою областю. Нині там зафіксовано спалах захворювання. Про це інформує Департамент охорони здоров'я Вінницької облдержадміністрації. Вже передали 500 доз. Наразі 100 із них розподілили між двома районами Чернівецької області, де показники захворювання на кір найвищі. Вночі, як вдень, 23 кілометри доріг Вінниччини підсвітили по-новому. Поставили майже 1000 електричних опор. Стовпи зі світлодіодними лампами встановили на узбіччі доріг міжнародного значення – Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. Завершили освітлювальні роботи на ділянках в районі сіл Ксаверівка, Якушинці, на великій об'їзній дорозі та під'їзді до Вінниці зі сторони Немирова. А також на автотрасі Виступовичі, Житомир, Могилів-Подільський, в районі села Жежелів та на виїзді зі Стрижовки. Дуже видно, хорошо. Тільки одне єдине, що коли сніг, то накидають на тротуар, накидають, коли чисто, накидають дуже багато снігу. А так дуже хорошо. Освітлення дуже хорошо. У Вінниці затримано групу грабіжників. Троє чоловіків побили вінничанина, відібрали у нього сумку та втекли на автомобілі. Для затримання нападників на території області був введений план перехват. Затримані виявилися жителями Києва. Один із них має судимість за крадіжки. Слідчим відділом поліції відкрито кримінальне провадження. За пограбування чоловікам загрожує до 6 років ув'язнення. У Вінниці презентували роботи фотохудожника Костянтина Ревуцького. На зображеннях – рятувальники, які займаються йогою. У такий спосіб вони релаксували у перервах між виїздами на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Світлини – частина проекту «Йога для всіх», започаткована минулого літа надзвичайниками та Українською федерацією йоги. У Вінниці пройшов додатковий відбір на конкурс «Міс Вінниця». Під час першого кастингу журі не змогло обрати 16 претенденток на звання найгарнішої. На другий прийшло півсотні дівчат. Фінал конкурсу відбудеться 4 березня у театрі імені Садовського. Вже традиція, що це вже більше 20 років, що конкурс проходить в неділю перед 8 березня. Тобто ми вже подумаємо, щоб в слідуючому році відбір проводити чуть пізніше. І продовж теми. У Вінниці провели всеукраїнський дитячий фестиваль краси, талантів та моди. Участь у ньому взяли 23 конкурсанти з Вінниці, Києва, Хмельницького та Рівного. Демонстрували як зовнішні дані, так і інтелект. Переможці отримали подорож до Діснейленду, а також можливість потрапити на міжнародний конкурс до Туреччини, де змагатимуться за звання принца та принцеси світу. На гроші від вхідних квитків дітям з дитбудинку «Гніздечко» придбають подарунки.